В Ірландії виставили на продаж безлюдний острів. Просять за нього 1 400 000 доларів. Про це повідомляє CNN. Площа ділянки приблизно 30 гектарів. Там є старовинний зруйнований монастир і занедбаний котедж без водогону і електрики. На острові багато прісноводних озер і велика кількість птахів, чайок, буревісників та інших. Неназваний продавець попередив покупцеві, також доведеться придбати вертоліт або катер. Іншим транспортом сюди годі дістатися.